Враження. О, едет. Все работает. Машинка едет, все работает. Гребет, как для заднеприводной, вообще хорошо едет. Це Володимир Тархов разом з напарником-розробником проїхали перше коло бездоріжжям на багі-мобілі. Розробляли авто півроку, консультуючи з фахівцями з картингу та військовими, аби врахувати всі аспекти роботи, розповідають хлопці. Завдання цьому багі – знищити як мінімум пів тисячі москалів. І щоб оцею гумою вони б по них їздили. Частину деталей для багі-мобіля взяли з російських «Жигулів», говорить Володимир Тархов. При цьому зробили це цілеспрямовано, щоб російські деталі допомагали нищити ворога. Це бандерівці на бандери автомобілі будуть нищити орків на російській гумі. А запчастини брали, щоб воно було все доступно. «Жигуля» зняв, поставив. Там «Жигуля» зняв, поставив, двигатель не переділювали. Зняв, витащив. Все дуже легко. Його можна модифікувати відповідно до побажань військових. До прикладу, встановити дизельний двигун. Зараз підмерз трохи пісок, по ньому їздити легше. Але я заїжджав на складні горки, які не кожна полноприводна машина візьме. Плюс ее можно на скорости проходить, это все, она отрабатывает классно. Внедорожник развалится, если его постоянно так эксплуатировать. Це не перше авто, яке готують до виконання бойових завдань на фронті, розповідає волонтер Рудольф Акопян. До цього переробляли автівки з перегонів на виживання для потреб військових. Бермолій, як прозвали запорізькі багі, це перше авто, зібране з нуля. І складно було виготовити першу таку автівку. Далі, я думаю, що справимося і все буде добре. Будемо швидше їх виготовлювати і думаю, що поставимо на серійний лад. Автівку вже чекають запорізькі військові для виконання бойових завдань, говорить волонтер Рудольф Акопян. Вони визволяли Херсон, вони з нами зв'язалися ще на початку і розробці, і коли побачили мої фото в соцсетях, дуже-дуже просили, щоб ми її віддали, тому що у них є конкретні завдання, які вони будуть на цій машині виконувати. Анна Червата, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.